Як правильно почати в криптовалюті, щоб витягувати ось такі плюси і уникати більшості помилок? Друзі, я зараз вам все детальніше поясню, тому слухайте уважно. Перше, на рахунок криптовалюти. Замітьте, слово криптовалюта, воно доволі заїжджене і дуже каже, я хочу криптовалюті. Криптовалюта. Криптовалюти. Криптовалюту. Ви повинні розуміти, займатися криптовалютою – це як стати лікарем. От потрібна чітка специфікація. От реально років 5-7 тому можна було почати займатися в криптовалюті. Зараз настав час, коли маєте бути чітким фахівцем. Це, наприклад, от з лікарем, як кажу, є там стоматолог, хірург, проктолог. Я вас поздравляю, у вас везде є що полічити. Тобто вони спочатку вивчають базу, як працює тіло людини, а потім вже конкретно вивчають свою піднішу і углубляються в неї. І так само в криптовалюті. Ви повинні чітко розуміти, що є різні ось такі піднапрямки, які по факту цілі світи всередині. І тому я хочу з вами поділитися 3 основними, які от є найпопулярніші, ви про них всі чули, і в одному з них я маю дуже багато досвіду і поможу вам правильно почати. Перше, про що люди думають, коли чують слово криптовалюта, це спот, купляти монетки на споті. В чому перевага споту? Тому, що ви можете купити монетки і по факту дуже великий проміжок часу нічого не робити, займатися своєю роботою, бізнесом, справами, подорожувати, працювати, всяке різне. Тобто перевага споту, дуже мало часу потрібно. Мінус – це потрібен капітал, тому що об'єктивно, якщо якась монетка виросте на 50-100%, якщо ви вкладете $100, це там 50-100 ваше життя взагалі не поміняється, а щоб це було відчутно, треба вкладати тисячі, а навіть десятки тисяч. Така історія, яка була там в 2019-му, в інших роках, коли воно давало ікси, там 10 тисяч відсотків, ще щось, я думаю, що ця вже історія пройшла, вона вже ніколи не вернеться, тому що коли проекти якісь дуже класні, великі фонди перші в них вкладають, і вони не готові такі проекти виводити на ринок. Тому, на жаль, настав період, коли ми будемо в кращому випадку бачити 50, 100, 200, 300% руху. Оце те, на що ви маєте розраховувати. Ще який мінус споту, що якщо ви купите неправильні монетки, буде біда, тобто ціна на них може впасти там на мінус 99%. Чому так? Тому що проблема багатьох людей, що вона думає, що там криптовалюта – це якась така ефемерна штука. А це по-простому люди, які створили компанії, замість того, щоб йти на біржу, робити акції, вони зробили монетки. І вони роздають ці монетки. І відповідно, щоб монетки гарно росли, розвивалися, потрібно, щоб компанія, яка їх випустила, була прибуткова, мала за що платити зарплату працівникам, інвестиції, маркетинг, хабарі політикам і тому подібне. Тобто має бути гроші для розвитку. А якщо нема доходу, то де вони їх будуть брати? Правильно, вони будуть просто чим побільше монеток продавати, і допоки сама компанія не закриється. Тому на споті дуже важливо, що купляти і по якій ціні. От вам приклад, учасник нашого клубу, наш студент, я записував аналітику і чітко йому показував, що треба купляти монетки і що треба виставляти спеціальні лімітні заявки. Тобто на споті що можна зробити? Ви можете на біржі Bybit зайти і написати, наприклад, якщо ціна біткоїна впаде до 50 тисяч, купіть мені його там на 10 тисяч. Це такі є от лімітні заявки. І вона може бути активною, хоч там навіть цілий рік, і ви не звертаєте уваги. І от Саня, там якраз був великий пролив по суї, я якраз писав ціну, по якій зайти, і він виставив там лімітку і буквально за 2 дня заробив 3300. Тому обов'язково, що робите зараз, буде посилання в описі на відкриття рахунок на біржі, що ви так само могли робити. А якщо ви вже маєте рахунок на біржі Bybit, ви можете перевести ваш існуючий рахунок і стати нашим партнером, і за це навіть отримати бонус. Вся інформація буде в описі. Тому давайте по споту підсумую. Плюс мінімум зусиль, мінус потрібен капітал і вміти чекати. Зі $100 ви тут по факту єдине, що щось попробуєте повчити, але зі $100 ваше життя тут не поміняється. Якщо ви хочете, щоб дохід був серйозний, ви маєте системно відкладати і хороший капітал. Це там 10, 20, 30% від вашого місячного доходу. І на протязі доволі серйозного періоду часу. В іншому випадку гроші будуть невеликі. Наступний, друзі, в криптовалюті це є трейдинг. Це вже більше моє царство, тому що я є активний трейдер. Я торгував валютні пари, криптовалюту, індекси торгую. Зараз торгую по факту фьючерси на криптовалюту і фьючерси на індекси. В чому перевага трейдингу? Головна перевага, що ви можете почати по факту з нуля. Далі ви можете пройти проб, отримати гроші в управління
і побудувати прям чітку кар'єру. Тобто навіть якщо у вас мало капіталу, ви можете навіть отримати навіть 150 тисяч в управління. От навіть я так само, от вам приклад, здаю пропи і так само їх отримаю. Звісно, що якби воно так все було би солодко, тоді всі би трейдили. В чому ж тоді, як то кажуть, гірчинка? Гірчинка в тому, що трейдинг – це є професія. Тобто трейдингу треба реально вчитися і практикуватися. Я всім людям, от якщо хтось мене питає, поясни, що таке трейдинг, як для дуже-дуже, як то кажуть, як для бабусі. Трейдинг – це як ніби вивчати бокс. І якщо ви займалися колись спортом, ви знаєте, що ви спочатку вивчаєте базу. От, наприклад, приходите на секцію по боксу. Ви вчитеся правильно викидувати руку, викидувати плече, правильно стояти. Ви вчите комбінацію, там, раз, два, три. Тобто перший місяць ви реально вивчаєте базу. Якщо ви цю базу не вивчите, далі нічого вам не поможе. Якщо ви не вмієте викидати плече і ногу, ви не зможете навіть спарингувати, це буде просто жесть. Ви вивчаєте базу, отут дуже важливо правильна теорія. Далі ви що робите? Ви системно тренуєтесь, ви ходите в спортзал 3 рази на тиждень, якщо ви хочете мати класний результат. Якщо ви професійний спортсмен, ви можете ходити 2 рази на день. 6 днів на тиждень, зранку і вечір. Там, наприклад, вечір спарринги, зранку фізуха. У вас має бути правильне харчування, правильний сон. Я знаю, що багатьом з вам це не сподобається, але оце так само треба трейдингу. Тобто вам спочатку треба правильну теорію зрозуміти, що ціна рухається, які інструменти використовувати, термінали, стратегії, дотримання ризиків, ведення статистики. І це все треба правильно зробити. Звісно, що на це йде десь 1-2 місяці. А потім треба напрацьовувати. Скільки напрацьовувати, це вже наскільки ви хочете прогресувати. Якщо ви хочете швидко прогресувати, то в ідеалі чуть не, хоч 5 разів на тиждень. Якщо повільно прогресувати, то вже воно так тоді буде. Але тут дуже важливо ця регулярність, частотність. Ви не можете там, наприклад, сьогодні тренується, місяць не тренується, все, м'язи не йдуть. Ви маєте постійно це тягнути, щоб себе штовхати до піку. І коли ви цим будете займатися, якийсь проміжок часу, звісно, що ви будете класні. Але проблема більшості людей, що вони там взяли, скачали там Binance Bybit на телефон і все-таки, все, я трейдер. Я вже мені якийсь блогер сказав, що я тут 2 сигнали получу і буду торгувати. На жаль, більшість людей через це втрачає і потім розчаровується і каже, що трейдинг – це є скам. Звісно, що це є скам, якщо ви до нього ставитеся як до якоїсь фігні. Якщо би ви в своєму житті, наприклад, лікар, взяв би 2 тижні, подивився курси на Ютубі і почав робити операцію, якось зарізав, то що би ви сказали, медицина – це скам? Чи будівельник, який не знає, як правильно будувати будинок, рахувати там опору, вивчати геологію, взяв в якомусь болоті, постав будинок, і він перекосився, осів. То що тоді, будівництво скам? Скам – це коли ви робите якусь, вибачте, дич. Ти втираєш мені якусь дич. І мене це тригерить, тому що я це бачу постійно. Більшість людей винні в тому, що вони втрачають трейдингу, бо вони до нього не серйозно ставляться. І в мене є прохання. Якщо ви хочете піти в трейдинг, ми вам можемо допомогти. Ми, до речі, підготували дуже крутий інтенсив по трейдингу, де пояснюємо, яких помилок уникати, що конкретно робити, щоб робити перші кроки і на цьому заробляти. Які стратегії використовувати. Буде посилання в описі, ви можете його піти скачати, зареєструватися і прямо зараз отримати. Прохання, ставтеся до нього серйозно. Якщо ви ставитеся до цього як до казінохи, то і відповідно буде результат. І третій, друзі, варіант, що можна робити в трейдингу, це я називаю його всякі активності, це від майнінгу, це ретродропи, пробки і тому подібне. Що я думаю взагалі про це? Я до цього більше ставлюся як до тємок. В чому фішка тємки, що ви маєте бути перші. Тємки, ота як P2P було. Хто на P2P заробив грошей? Хто перший місяць викупив, як створити компанії, як переводити гроші взагалі за кордон і тому подібне, і міг робити прям мільйонні обороти. Ті люди, що зробили? Вони заробили багато грошей. Далі, що сталося? Далі почали обмежувати, ставити ліміти, потім почали блокувати рахунки, і воно так по чуть-чуть, і вже в кінці там з круга можна було заробити там 500 гривень, воно вже навіть не було варте того. Тобто ретродропи, воно по факту вже так само стало, тому що колись, коли тих дропів було дуже мало, коли мало людей ставило ноди, понятно, що ви могли там цим зайнятися і отримати дуже багато грошей. А зараз
кожен школьник має по фермі, і пробити це там дуже важко. Типу, якщо вам нічого нема що робити, і ви хочете це залізти, насправді може бути непоганий варіант. Але насправді більшість людей на ретродропах, як вони заробляють? Вони десь мають раз в якийсь період часу хорошу котлету, а далі, наприклад, вони від півроку, рік можуть сидіти і нічого не заробляти. Але за рахунок того, що вони ведуть приватки, ще щось, вони мають, за рахунок приваток живуть, а потім в якийсь момент вони получають, наприклад, там з Hyperliquid, витягують гарну котлету і про неї всюди всім розказують. І воно класно виглядає. Але воно буде працювати тільки в їхньому варіанті, бо вони ще раз живуть, свої рахунки за оренду, комуналку і тому подібне платять з приваток. Тому в цю штуку класно йти, якщо ще раз ви студік, вам взагалі нема що робити, і ви можете собі углублятися і потім так само ще вести людей за собою і з цього заробляти. Що по майнінгу і по дропах? Майнінг, я вважаю, що для простих людей вже давно вмер, тут же навіть нема що сказати. І всякі промки. Промки теж непогана штука, їх теж можна робити, але саме більше знову, хто з них заробляє, це люди, які ведуть за собою, мають приватки, тому що вони як рефоводи, наприклад, ви там з якоїсь промки можете отримати там $30-50. Зрозуміло, якщо у вас ЗПшка там $300, воно варте того. От реально сісти поробити варте. Но якщо ви цілитесь на якусь більшу котлету, то, тих $30 ваша година часу може коштувати дорожче. А рефоводи, вони можуть отримати, привести, наприклад, 500 людей, з кожного отримати по $10 за те, що вони зробили цю активність, і заробити в рази більше. Тому цю штуку, якщо ви хочете заходити, вам так чи інакше прийдеться почати качати медійку і вести людей за собою. Тому, друзі, тут вибір за вами, ви маєте вибирати, що вам більше подобається. Єдине, що я вас прошу, чим би ви не займалися, робіть це серйозно і відповідально. По трейдингу майстер-клас буде в описі, і ось отут я для вас підготував дуже класне відео, як почати трейдити на фьючах, на Binance Bybit. І головне, що я в цьому відео описав, як це зробити, по-перше, з мінімальними грошима, як взагалі з нуля почати, щоб нічим не ризикувати, як обійти основні помилки, щоб мати перші кроки і перший результат. Тому дивіться це відео і бажаю вам добра. До зустрічі!